Вже два тижні величезна радість у дітлахів і новеньке дитяче містечко у центрі Сміли. Сучасний ігровий майданчик став справжнім подарунком юним смілянам до Дня міста. Нині це найяскравіша і вдень найбільш людна локація в центральній частині. Збудували нове інклюзивне містечко у Смілі коштом місцевого і обласного бюджетів. Переконатися, наскільки вдалим вийшов спільний проект, 29 вересня у Смілу завітав особисто голова Черкаської облдержадміністрації Олександр Скічко. Все почалося з того, що ми підписали меморандум з офісом першої леді про розвиток інклюзивного простору, про безбар'єрність. І це насправді такий широкий проєкт, який включає в себе різні сфери. Він стосується і безбар'єрності в медицині. Ми зараз створюємо певну таку електронну карту доступності, де будемо позначати всі інклюзивні об'єкти, які є в нас у великих містах. Ми робимо декілька пілотних проєктів. І в рамках цього меморандуму ми започаткували свій проєкт під назвою «Дитинство без обмежень». І взяли три міста, в яких найбільша кількість дітей, які сьогодні потребують ось таких просторів. Простори, де абсолютно всі діти без жодних обмежень можуть гратися, займатися, розвиватися, соціалізуватися. І це, напевно, основна мета цього проєкту. Тому що з дитинства діти з інвалідністю, ми не кажемо з якимись обмеженими можливостями, тому що можливості обмежуємо ми їм, не створюючи певної інфраструктури. А коли є інфраструктура і всі діти можуть нею користуватися, тоді обмежень немає. Тобто діти з інвалідністю, вони можуть так само відпочивати на дитячих майданчиках, так само кататися на гойдалці. І ну, це насправді дуже круто. Діти швидко вже встигли визначитися з найбільш улюбленими спорудами. Тішиться радістю малечі і дорослі. Здивовані, гарно для діточок, які ніколи б не змогли собі дозволити такого. Для них це щастя, здорово, дуже здорово. Ти вже встигла тут побувати, подивитися всі споруди? Що тобі найбільше сподобалось? А такі крутяшки. Крутяшки ці, насітки, да, там такі гарні, ну, незвичне, дуже незвичне, гарно. Майданчик, я вам кажу, чудовий. Ну, мені дуже, особисто мені дуже подобається. Мені подобається те, що тут м'який настіл. Це взагалі для мене, ну, якесь, це чудово, тому що, ну, я ж кажу, що це, ну, безпека. Це дуже важливо для дітей, які мають якісь певні розлади рухові. Бо може траплятися часто, і я, навіть як я була дитиною, я на майданчиках могла впасти, і в мене була асфальтна хвороба. А вже казати, як дитина не так вправно володіє тілом. Так? Ну і тут багато цікавих локацій. Ну, мені дуже подобається. Ми ходимо сюди щодня. Є азбука Брайля, є звукова іграшка. Це, ну, також досить цікаво. Так? Різних потреб. Свою дитину, у неї вже з'явився тут улюблений об'єкт? Так, наш улюблений об'єкт – та каруселька маленька, на якій діти всі люблять крутитися, всі. А, ну і та карусель в нас улюблена, а ще гніздо аїста улюблене, і ще ото улюблена, що гірка улюблена, всі. І ото ті стрибунці у нас улюблені, і оце дінь-дінь улюблена, а ото там, де літери, можна написати «рука Лесі», там зверху виходить рука, а отут Лесі, а в мене Леся. Того це прям як для нас зробили. У захваті від нової дитячої локації пані Лариса, котра приїздить у центр Сміла, аби внук пограв на майданчику навіть з віддаленого мікрорайону міста. На високому рівні, не можу нічого більше сказати. Я в захваті, дуже. Ви що, мороз по кожу, від такої красоти, що з дитинка можна погуляти, віддохнути. Ой, прелість. Я дав, ми лично... Да, мы с микрорайона приехали, с Богдана, чтобы только побывать здесь. Каждый раз теперь будет. Вот это наше развлечение единственное. На Богдана негде гулять там. Одна песочница и все. А сюда приехали.
Прелість. Я не знаю, як ще виразити. Найбільша цінність нового майданчика у тому, наголошує голова спілки батьків дітей з інвалідністю Анна Лихвар, що спільно граючись, звичайні дітлахи вчаться спілкуватися з однолітками, котрі мають особливі потреби і обмежені можливості, навчаючись при цьому толерантності і добру. Діти ж з інвалідністю завдяки спільним іграм легше соціалізуються і контактують з іншими. Інклюзивний майданчик, це, знаєте, це одна крупинка всієї інклюзії. Інклюзія має йти більше від серця кожної дитини. І таким інклюзивним майданчиком ми навчаємо наших дітей добру, толерантності, і нашим дітям дуже весело і доступно, цікаво, кожному по його здібностям. А здорові діти, можливо, пробігаючи рядом, будуть бачити, що є такі діти із різними спектрами захворювань. І, можливо, комусь допоможуть. І така іскринка, така от крихітка добра, вона відкладається в дітях. Повірте мені, тому що я працюю асистентом дитини в школі, і я бачу, який у нас добрий клас. Дитина з першого класу, з дитинства допомагає дитині з якимсь захворюванням, і вона вчиться добру, бути доброю, бути толерантною. І такі інклюзивні майданчики мають стояти в кожному куточку нашого міста. Ну, взагалі, я як дивлюсь на цю красу, я заздрю собі, ну, чесне слово, тому що, ну, я навіть не вірю, що є таке в моїй рідній Смілі. Анечка, у ваших дітей вже з'явилися улюблені об'єкти? З Антоном ми, на жаль, ще не доїхали, а Маруся звернула увагу на гірку, що туди можна заїхати візком. От те, що можна під'їхати кругову візком, розумієте, є не тільки діти з інвалідністю, є сім'ї, я знаю такі сім'ї, які діти здорові, а батьки, на жаль, на візках. І на таких майданчиках батьки можуть бавитися зі своїми дітьми. Нині, на жаль, проблемою, заважила Анна Лихвар, залишається інфраструктура міста, що мало пристосована для людей з обмеженими можливостями. Бар'єрний простір доводиться долати людям з інвалідністю щодня. В напрямку інклюзії ми сьогодні тісно співпрацюємо із громадською організацією, яка займається інклюзивними. От, будь ласка, буквально щойно підходили дівчата до мене з приводу організації автобусного руху, з приводу організації, можливо, якогось таксі для вільного доступу до лікарні, до інших там закладів. Ми домовилися, що з понеділка проведемо спільну нараду, узнаємо проблематику цих питань і чесно скажемо, чи будемо робити, чи не будемо робити. Але мені відверто дуже приємно, що на ці всю події відкликається голова обласної державної адміністрації. У нас вже була не одна нарада. Ми будемо будувати буквально... Вже зараз розпочали будівництво інклюзивного туалету для таких діток в приміщенні міської ради. На першому поверсі у нас буде інклюзивний туалет. І будемо поступово розвивати і допомагати цим незвичайним дітям. 29 вересня міський голова Сміли Сергій Ананко спільно з очільником області Олександром Скічком та Анною Лихвар, котра опікується питаннями дітей з особливими потребами, у Смілі урочисто перерізали червону стрічку, офіційно відкривши новеньке дитяче інклюзивне містечко. Радість дітей доповнили ігри з аніматорами та, звичайно ж, солодощі. Дитячий майданчик – це свого роду доросле життя, але в мініатюрі. І ми дуже хочемо, щоб всі дітки могли насолоджуватись цим простором, могли гратися, знайомитись і мали гарну соціалізацію. Хочу подякувати за таку прекрасну ініціативу першій леді Олені Зеленській. Це дійсно дуже круто. І значні зміни якраз таки в напрямку інклюзивності, в напрямку безбар'єрності сьогодні відбуваються в нашій країні. Це стосується і медичних закладів, це стосується і спеціальних освітніх просторів. І це стосується таких прекрасних майданчиків, які ми відкриваємо. Тому дякую місту Сміла також, що долучилися, що стали небайдужими, тому що спільними зусиллями нам вдалося створити дійсно унікальний, крутий простір, який сьогодні функціонує в самому центрі. І впевнений, що такі дитячі майданчики мають з'являтися по всій області. І ми будемо до цього докладати максимум зусиль. Тому дякую, дітки, ви задоволені? У вас класний настрій? Да! Супер! Мені дуже приємно, що настала ця урочиста мить офіційного відкриття дитячого майданчика. Я розумію, що ви вже з Дня міста користуєтеся цим майданчиком протягом останніх 10 днів. Але сьогодні дійсно ми відкриваємо прекрасний простір.
Я щиро хочу подякувати за ініціативу першій леді, перш за все. Ну і саме головне, я хочу подякувати Олександру Олександровичу Скічку, тому що міг цей майданчик не з'явитися в нас місці, якби не він. Тому що три майданчика на всю область. Ви вже чули: Золотоноша, Черкаси і Сміла. Мені дуже приємно, що сьогодні обласна державна адміністрація повернута до нас лицем, повернута до нашого міста. Я дякую за тісну співпрацю Олександру Олександровичу і думаю, ми на цьому зупинятися не будемо. Цього року роботи тільки розпочались, вони будуть продовжувати і наступного, і через все місто нарешті ми отримаємо дійсно гідне дорожнє покриття. Тому що ви знаєте, що зроблена дорога від Черкас до міста Умань, а тепер буде і прекрасна дорога в місті Сміла. Також завдячуючи, до речі, депутату Олександру Завітнєвичу, скоро і Смілянський водоканал так само буде підніматися на ноги. Ну, а на наступний рік, я думаю, що нам треба планувати робити сучасний стадіон. Тому що дітки підростають, зараз їм дитячий майданчик, а через 2 роки треба вже стадіон. Я думаю, що це буде гарна ініціатива. Потрібен стадіон в Смілі чи ні? Треба робити. Це не я сказав. Я думаю, що в рамках програми президента «Велике будівництво» Сміла найближчим часом зможе отримати такий сучасний стадіон. Наступний рік чи через рік, але в будь-якому випадку маємо ставити плани і до них йти. Зрозуміло, що зміни не відбуваються за місяць, два, три і точно не за рік, але ті темпи, які в нас є сьогодні, я впевнений, що результати будуть відчутні.